Під ударом навчальні заклади та гуртожитки. Чергова терористична атака росіян. Безпілотниками вони атакували Дніпро. Один з баражуючих боєприпасів влучив у житлову багатоповерхівку. Скільки людей постраждало? Які наслідки влучання? Про все це в репортажі Олени Мендалюк. У момент удару вся родина була у квартирі, згадує Владислав. Дивом усі лишилися живими та неушкодженими. Сиділи, празднували праздник, і взрив, ми почали вибігати всі. Стекла посипались, ми успіли всі повибігати. Сиділи в підвалі, поки все не закінчилося. А такий вигляд має машина Владислава. Вона стоїть на паркінгу біля будинку. Всі вікна розбиті, чимало пошкоджень на кузові. Це чисто з-за взривної хвилі. Оті машини там передні стояли, згоріли, а от ці от взривної хвилі пострадали всі. Попередня ваша відновлення підлягає, що в ній? Вона заводиться, а кузову вже все. Ні сенсу її ремонтувати. Атаку по Дніпру російська армія здійснила у суботу близько 10-ї вечора. У будинку, куди влучив один із безпілотників, живуть 22 родини. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники врятували звідти 6 людей, 2 з яких дитина. І взагалі 2 людей звернулися до швидкої допомоги. Владислава ходить прострощеною квартирою сестри та з дітьми виїхала за кордон. В оселі, де родина проживала 15 років, неушкоджені лише стіни. Ну, воно ж все попадало, і всі осколки тут везде, і дитяча кімната, там теж страшно, що... Хорошо, що ніхто не спав. Ліквідація наслідків ворожого удару не припинялася. Цілу ніч роботи тривають, і сьогодні зі зруйнованих квартир люди виносять розтрощені меблі та техніку. Дуже пощастило, що ніхто не постраждав. Що в цей раз, що всі живі, і сусіди всі, і слава Богу, що всі побігли до сховища. Вибухова хвиля пошкодила ще 2 багатоповерхівки поблизу. Нині у дворі працюють будівельники. Готуються закривати вибиті вікна. Володимир та його родина прибирають із квартири розбите скло. Всі вікна вибиті, вон балкон. Дивіться, там балкон. Ось воно. Як? А я був у цій кімнаті, а коли перший вибух, я пішов тут у дальню кімнату, ну там, і там і двері цілі. Страждаю, слава але Богу. Переможемо. Переможемо цих падлюк, це нема сумнів. Біля понівечених будинків правоохоронці приймають заяви від постраждалих. Станом на ранок неділі отримали вже більше 500 звернень. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.